Постійно по Тернополя з вами. По посвідченні, так. По посвідченню? Так. Ви закон знаєте? О, знаємо. А ви знаєте? Знаємо. Розкажіть. Це друга спроба ветерана війни Ігоря Талабана поїхати до Тернополя за посвідченням. І вдруге чоловіку відмовили у безоплатному проїзді. Водій називати своє ім'я та прізвище не захотів. На запитання, чому не може взяти пасажира за посвідченням, відповів так. Тому що в мене немає такого права. Я зараз вам стараюся знайти закон, де посвідчення надає право не пільговий проїзд, а на пільговий квиток. І не путайте пільговий проїзд і пільговий квиток. А водія немає таких повноважень на видавати пільгові квитки. Просто посвідчення не дозволяє вам зайти в поїзд, бо ви не встигли взяти в касі. І їхати, припустимо, з Тернополя в Луганськ. Ігор Талабан каже, квиток купити не міг, тому що в Ланівцях немає автостанції. Так як в нас тут немає автостанції, то ми показуємо посвідчення і їдемо на других маршрутах. Я визвав наряд поліції, приїхала поліція, там щось оформила, ну не знаю, щось там його теж питали, чому не взяли. Після цього я пересів на другий автобус і поїхав на Тернопіль. Другий автобус взяв без проблем. Разом із членами громадської організації «Воїни АТО Лановеччини» написали звернення до облдержадміністрації з вимогою зняти водія з маршруту, каже голова цієї організації Стефан Брек. Я не раз звертався, коли там тільки ті рейси на тим тиму. Хлопці, візьміть, нехай адміністрації тут все, щоб в кожному автобусі висіло учасники бойових дій, їдуть безплатно там і необмежені кількості, так як закон говорить. Був я на Львівщині, от їздив до сестри в цей Червоноград. Да, висить, мене навіть я десь в інтернет викидав, приємно. Заходиш, не ховаєшся, як то, а ти мене візьмеш, ти мене не візьмеш. Звернення отримали, каже виконувач обов'язків начальника обласного управління розвитку інфраструктури Михайло Олійник. Втім, за його словами, зняти водія з маршруту може лише перевізник. 37 статтею з закону про автомобільний транспорт передбачено, що водію заборонено відмову в пільговому проїзді, якщо особа має посвідчення установленого зразка. Було направлено відповідне звернення до управління Укртрансбезпеки в Тернопільській області. Насамперед, для здійснення перевірки на предмет наявності дозвільних документів перевізника та на предмет дотримання вимог законодавства в галузі пасажирського автомобільного транспорту та правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. Ще не було відповіді, тому що там процедура така, вони спочатку направляють цей лист в Київ, Київ їм дає дозвіл на здійснення перевірки. Ми зателефонували до власника маршруту Хмельницький-Тернопіль. Олександр Столяр підтвердив слова водія, каже, без квитка відмовляють у безкоштовному проїзді, тому знімати з маршруту цього водія не буде. Правила, як усі, загальні правила. Придбає квиток пільговий, показує квиток, сідає в машину. Можна квиток придбати через інтернет. Є куча послуг, як можна придбати. Тому що за пільгові квитки мають відшкодовувати кошти. А у нас проблема з відшкодуванням, нам не відшкодовують кошти. Тому ми без квитка людей стараємось не брати. Я з водієм переговорю, що там за ситуація, бо я так, як би, тільки зі слова водія, а так я конкретно ще не розбирався, що, де і як там. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.